Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитеся новини. Я Соломія Струс. Всі школи в Бережанському районі сьогодні закрили на карантин. Таке рішення прийняли на засіданні протиепідеміологічної комісії, каже начальниця відділу освіти Бережанської райдержадміністрації Наталя Бабій. За її словами, це зробили, щоб запобігти поширенню епідемії. Ми закрили 19 навчальних закладів, 4 дошкільних заклади з метою попередження поширення епідемії гострого респіраторного захворювання, грипу, зокрема. І аналізуючи ситуацію, ми моніторили вже другий тиждень. У нас вийшло, що станом на вчорашній день 377, включно з дошкільниками, відсутніх дітей із 1525 учнів, яких ми маємо по району. Це є, якщо відсотково, 21,8%. Була, засідала комісія протиепідеміологічна, є відповідний лист від міжрайонного відділу державної установи Тернопільський обласний лабораторний центр, де вони нам рекомендують вжити заходів. І вчора ми зібрали нараду керівників навчальних закладів і було прийнято спільне рішення призупинити навчання в Бережанському районі до 7 лютого включно. У Бережанській міській громаді на карантин до 5 лютого закрили один навчальний заклад – це Бережанська загальноосвітня школа номер 1. Там навчається 780 учнів. 240 з них не прийшли на навчання, повідомила директорка цієї школи Ольга Ганич. У трьох інших школах міста на карантин закрили по одному класу – це школи номер 2, номер 3 та Бережанська гімназія, повідомила начальниця відділу освіти Бережанської міськради Галина Михальчук. Загалом на Тернопільщині на карантин закрили 28 навчальних закладів. Про це повідомила заступниця начальниці управління освіти та науки облдержадміністрації Ганна Зварич. Починаючи з понеділка, сьогодні маємо четвер, ситуація погіршується, тобто кількість захворювань збільшується. Звичайно, що якщо брати в розрізі районів, в деяких районах дітки приступили до навчання, а в деяких з сьогоднішнього дня призупинили навчання. На сьогоднішній день повністю закриті усі школи в Бережанському районі, це 19 закладів освіти, також в Саранчуківській об'єднаній територіальній громаді Бережанського району. У двох районах, в Монастириському, дві школи призупинили сьогодні навчання, в Кременецькому в двох селах по два класи призупинено навчання. Також Васильковецькій об'єднаній територіальній громаді в селі Старий Нежбірок три класи призупинили навчання. В Підгаєцькому районі одна школа і Козлівська ОТГ один клас в школі. За словами обласного епідеміолога Марії Павєлєвої, зараз в області понад 2800 школярів хворих на грип і ГРВІ. Загалом у школах Тернопільщини навчається 110 тисяч дітей. Всіх людей хворих на грип і ГРВІ в області 7368, каже Марія Павєлєва. Не підписувати і не голосувати за новий законопроєкт про працю вимагали сьогодні в Тернополі учасники акції «Хвиля гніву». Вони склали відповідне звернення, яке передадуть президенту України, повідомив голова обласної ради профспілок Андрій Присяжний. За його словами, до акції протесту долучилися близько 500 осіб. Спершу вони зібралися на профспілкові збори в Українському домі «Перемога», після цього вирушили до обласної адміністрації. Більше про це далі в сюжеті. О 12-й годині в Перемозі розпочалося обласне профспілкове віче. Під час нього обговорювали новий законопроєкт про працю. Члени профспілок виступили проти цього законопроєкту. Запроваджується фактично нефіксована норма праці і будуть працювати, допустимо, треба основна умова 8 годин на місяць. У нас є багато непедагогічних працівників, працюють в освіті. Так, дали роботу, наприклад, там прибрати територію і далі ви не працюєте, бо у нас нема вже що виконувати. Так само технічні працівники в школі. Ми не маємо коштів, значить ви сьогодні прибираєте, а завтра ви не прибираєте, сидите вдома. В цьому році ми маємо рекорд.
рекордне недофінансування – це 2,9% від валового внутрішнього продукту. Це критично мало. Якщо, наприклад, спрогнозувати такий розвиток подій, що з 1 квітня виникне потреба в керівника провести оптимізацію. Оптимізація – це завжди скорочення, завжди. А якщо цей законопроект спростить процедуру скорочення, то ми будемо мати шалене вивільнення медиків і шалене безробіття саме в галузі охорони здоров'я. Під час збоїв голова облради профспілок Андрій Присяжний озвучив звернення до президента України, до Верховної Ради і Кабміну не приймати новий трудовий кодекс. За таке звернення проголосували одноголосно. На голосування. Хто за, прошу підняти руки. Дякую. Проти? Немає. Утрималось? Немає. Підтримано. Далі учасники акції сформували колону і вирушили до обласної адміністрації. Біля обласної державної адміністрації учасники віче розгорнули плакати із надписом «Уряд у відставку», «Рабів до Європи не пускають» і «Стоп трудовому рабству». Перемога буде за нами! За рішенням Всеукраїнського профспілкового віча, яке відбулося 16 січня, було проголошено, що 30 січня у всіх обласних центрах України проводиться акція під гаслом «Профспілкова хвиля гніву». Ми протестуємо, рішуче протестуємо проти законопроекту, який підготував Кабінет міністрів України про працю, оскільки цей законопроект значно звужує права і свободи найманих працівників. Новий законопроєкт Трудового кодексу прокоментував юрист Іван Парубій. Ці нові пропозиції законотворця, вони звужують права працівника, найманого працівника, тому що Кодекс законів про працю, він набагато більше захищає права найманих працівників. Але, наприклад, візьмемо до уваги звільнення. Я би відніс до позитивного моменту порядок звільнення. Наприклад, закладена така норма, що роботодавець може звільнити працівника за власною ініціативою, але він має йому дати можливість відпрацювати ще певний строк. Якщо він строку цього не надає, то він цей строк має оплатити. Згідно із законопроєктом, який пропонує Кабмін, трудовий договір між працівником і роботодавцем стає обов'язковим. При вирішенні трудових суперечок цей договір – основний документ. Трудові книжки переводять в електронну форму, тривалість робочого часу залишається – 40 годин протягом кожних 7 днів. Право на гнучки графік роботи надається за згодою. Час відпочинку між робочими змінами має бути щонайменше 12 годин кожні 24 години. Відпустку за свій рахунок збільшено з 15 до 30 календарних днів. Скорочуються обов'язкові вихідні дні до 24 годин за кожний 7-денний період. Для роботодавця теж пропонуються зміни. З власної ініціативи він може розірвати трудовий договір із працівником. Роботодавець зобов'язаний попередити робітника про звільнення у визначені терміни. Звільнити працівника можна, якщо він двічі порушив умови трудового договору протягом 180 днів, не з'являвся на роботі понад 4 місяці поспіль або 150 днів протягом робочого року внаслідок тимчасової непрацездатності. І якщо робітник відсутній на роботі понад 10 днів без попередження. У новому законопроєкті прописані антидискримінаційні норми, забороняється чинити тиск на працівників через колір шкіри, політичні та релігійні переконання, стать, сексуальну орієнтацію, вік, стан здоров'я, вагітність, інвалідність. Анастасія Чичко, Ірина Терлюк, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Акція протесту «Хвиля гніву всеукраїнська», каже голова облради профспілок Андрій Присяжний. Сьогодні вона відбулась також у 16 містах України. Перші акції протесту представників профспілок проти нового законопроєкту про працю відбулись 15 і 16 січня в Києві. Тоді, за словами Андрія Присяжного, серед учасників акції були 25 тернополян. 50% від мінімальної заробітної плати. Поліцейські
Чоловіки затримали двох жінок, яких підозрюють у крадіжках. Жінки вкрали гроші у 6 тернопільських пенсіонерів. Найменша сума, яку забрали жінки – 10 тисяч гривень, найбільша – 195 тисяч. Ці гроші віддала підозрюваним 75-річна тернополянка. Про це повідомив заступник начальника відділення слідчого відділу Тернопільського відділу поліції Мирон Черемета. За його словами, підозрювані представилися працівниками соцслужб і комунальних підприємств Тернополя. Вони повідомляли, що виплачують пенсію у євро і пропонували людям обмінювати свої заощадження у гривнях на євро. Також розповідали, що через нову реформу гривні будуть вилучені з обігу і за все буде потрібно розраховуватися у євро. Беручи у пенсіонерів гривні, натомість давали їм сувенірні купюри з написом 500 євро. Заяви до поліції про ці випадки надходили з квітня до жовтня 2019 року, каже Мирон Черемета. В ході проведення досудового розслідування було встановлено, що вказані особи причетні до вчинення 4 фактів таємного викрадення чужого майна, а також до 2 фактів заволодіння чужим майном шляхом обману. На даний час вказаним особам повідомлено про підозру учинення злочинів, передбачених частиною 2 та 3 статті 185 та частиною 2 статті 190 Кримінального кодексу України, а також обрано їм запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. Частина 2 статті 185 – це крадіжка, вчинена за попередньою змовою групою осіб, передбачає покарання від 3-місячного арешту до позбавлення волі на 5 років. Частина 2 цієї ж статті – крадіжка, поєднана з проникненням у житло, що завдала шкоди потерпілому, передбачає позбавлення волі від 3 до 6 років. Згідно з частиною 2 статті 190 – це шахрайство, вчинене за попередньою змовою групою осіб, що завдало значної шкоди. Жінок можуть ув'язнити на термін до 3 років. І це всі новини на цю пору. Наступний інформаційний випуск дивіться о 19-й годині, а також заходьте на наш сайт і Facebook-сторінку. До зустрічі!